На території Кременчуцького району за добу рятувальники ліквідували дві пожежі у екосистемах. Перша сталася вчора близько 12-ї дня. Пожежа сухоростинець на третій території приватного домоволодіння по вулиці Корольова в місті Глобино Кременчуцького району. Надзвичайники, які прибули на місце виклику, встановили, що горить сухоростинець на площі 0,3 гектара, та також вогонь перекинувся на дах господарчої споруди сусіднього приватного домоволодіння. Дану пожежу ліквідували надзвичайники 6-го державного пожежного рятувального поста та Глобинська місцева пожежна охорона. Встановивши всі обставини виникнення пожежі, інспектори ДСНС притягнули до адміністративної відповідальності громадянку за самовільне спалення сухоростинності або її залишки. Також о 14:40 зайнявся сухостій у селі Кніщівка Новогалещенської громади. Вогнем знищено суху рослинність на площі у пів гектари. Окрім цього, 1 липня о 9:00 вечора загорівся дах житлового будинку по вулиці Василя Сліпака в місті Кременчук. Близько 1:00 ночі пожежу успішно ліквідували. До служби 102 за ці дні від громадян надійшло близько 190 заяв та повідомлень. З них 21 має ознаки кримінальних правопорушень. Зокрема, сьогодні вночі близько 1 години по проспекту Лесі Українки водій 2004 року народження на автомобілі BMW збив чоловіка. Постраждалий помер до приїзду швидкої. Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. З приємних новин у Кременчуці вікно життя врятувало життя дитині. Через кілька годин після випуску з полову жінка повернула дитину і залишила у спеціальному боксі разом з усіма необхідними документами. Поруч з малечою була записка, що хлопчик здоровий і що мати буде молитися за найкращих батьків для малюка. Ми ініціювали створення вікон життя після жахливого випадку наприкінці минулого року, коли дитину покинули на смітнику. Такі місця вже облаштовані у кожному районі Полтавщини. Там можна залишити немовля у разі відмови анонімно та без кримінальної відповідальності. Головна мета таких вікон – врятувати життя та зберегти здоров'я немовлят. Як це, на щастя, сталося цього разу? Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.